нашому місті розвивається такий дуже перспективний напрямок, як промисловий туризм. І тут роль викладачів, науковців географічного факультету є дуже важливою для того, щоб цей напрямок дійсно відбувся на таких наукових засадах. Промисловий туризм у нас существує як ідеологія. Методика проведення, організації проведення екскурсій, підготовки екскурсій, туроперейтинг, менеджмент туризму. Він, звісно, в місті йде при підготовці спеціалістів через призму промисловий туризм. Воно пронизане всі дисципліни цієї ідеї.